Пиріжки, тушонки, консерви, крупи, сухофрукти і їжа швидкого приготування. Чи не щодня волиняни збирають і відправляють харчі нашим військовим, адже безсумнівно, кожен захисник повинен бути ситим. А князівські воїни розповіли, як усе потрапляє у гарячі точки. Насамперед, зазначає начальник тилу Богдан Газа, військові не харчуються тим, що втрапляє під руку. На основі меню розкладки – це документ, якому передбачена норма продуктів на кожного військовослужбовця та кількості військовослужбовців. З військової частини складається заявка. І вже відповідно до цього спеціальна компанія-постачальник і привозить продукти безпосередньо до лінії фронту. Звісно, є серед них і волонтерські харчі, які, кажуть військові, значно урізноманітнюють раціон. Край рідко, зазначають, бійцям доводиться їсти сухпайки. Усе отримане розподіляють. Продовольча служба в лиці там начальника продовольчої служби та начальника складу ці продукти приймають, перевіряють їхню якість, зосереджують на складі, зберігають, обліковують і потім у визначений час визивають підрозділи на себе. А ті везуть харчі вже до своєї частини, дуже часто ризикуючи життям. Ворог знає, що солдат має їсти. І підрозділи забезпечення дуже часто потрапляють під обстріли. У кожному підрозділі розгорнутий польовий пункт харчування, де і годують увесь особовий склад. Особовий склад, який виконує завдання віддалено від пункту харчування, забезпечується за допомогою термосів, тобто підвезення їжі. Найчастіше їм привозять їжу, що не потребує термічної обробки, зокрема те, що передають волонтери. Всі майже види консервації, які мається на увазі законсервовані на заводі, є багато супів, є багато вже приготовлених каш. Тож волонтерів і родичів просять і надалі передавати ті харчі, що можуть довго зберігатися. Усі продукти, до слова, перебувають на спеціальних складах разом із іншою допомогою і обладнанням. Ці склади ховаються, постійно переміщаються для того, щоб ворог їх не вирахував, щоб не було ракетних, артилерійських ударів. І да, це займає певний час, але такого, щоб військовослужбовець був без форми 2-3 тижні, без карімату, без засобів захисту, такого немає. Військові просять абсолютно усю допомогу передавати із відповідними сертифікатами та актами, аби у разі чого на передовій не виникало проблем, наприклад. Якщо волонтерська організація або там інша особа передала автомобіль військову частину не без акту прийому передачі, цей автомобіль може бути вилученою Національною поліцією або якимось другим органом, тому що він знаходиться незаконно. Але князівські воїни дякують тим, хто долучається до збору необхідного і волонтерить. На даний момент, кажуть, проблем із забезпеченням та постачанням немає. Ольга Матвієва, Василь Мерещук, 12 канал.